Вітаю на каналі ТВ 5 Тема Дня. І сьогодні у нас в студії психолог, психоаналітик Ірина Кураченко. Пані Ірино, вітаємо вас Добре. 26 лютого. відзначається всесвітній день неквапливості або ж повільності. Угу. Як ви гадаєте, задля чого існує це свято, якщо можна так назвати задля чого? Ну по-перше, це такі тотожні поняття. Угу. Так, це слова синоніми і вони мають відношення до таких характеристик, характеризують е, людину, тобто, це такі е, характеристики, людини, темпераменту людини. А ми як відомо, що темперамент це таке дуже стійке формування, яке залишається з людиною майже все життя. Тобто з яким темпераментом народилася людина, з таким вона і проживе, і це відображається в її поведінці, в її там діях, способу умов, вираження якихось там емоцій і таке інше. Але чому, на мій погляд, саме це свято з'явилося, Ну, слід згадати, що хто його видумав, так, хто його запровадив. запровадив в життя, це так. така нація, яка дуже така темперамента. Це італійці, які в 2007 році вирішили. Така асоціація, мистецтво повільно жити. Вони вирішили, що нам бракує в житті якихось моментів, бо є такий лозунг в Цього не поспішай і придивись моментам. Тобто ми на, настільки швидко рухаємося у сьогоденні, що не, не помічаємо дуже таких а, звичайних, але дуже важливих речей. І а, саме цей день вони навіть створили такі а, заповіді, за якими ну, рекомендують, щоб люди в цей день. Ну і я вважаю, що вони так мають на меті, щоб і в інші дні замислилися. Ну, Наприклад, що це за заповіді? Така заповідь перша. А, Давай чуть раніше, на декілька хвилин, там, на 10-15, щоб насолодитися завтраком так, сніданком, для того, щоб а, це було усвідомлено і ти відчув всі смаки цього процесу. І, і, або якщо ти а, десь там, а, застряв у пробці, ти не можеш рухатися то, а, в автомобілі, то це не, не привід нервувати, а це може використати, щоб послухати музику, почитати книжку, або поспілкуватися з водієм, Іншого автомобіля. Тобто насолоджуйся життям, використовуй кожен момент з, глиб... з глибиною. Я думаю, що це так, це така ідея. І ти підхопили інші країни, і сьогодні там Лондон, Париж відсвятковують. і ну, Сьогодні ми згадуємо про це свято, і ну, маємо замислитися, а чи на все нам вистачає часу. Бо цей день, наприклад, це такий заклик відвідати, зробити ті справи, які ми відкладаємо весь час. Ну, наприклад, ну, щось таке, якийсь концерт відвідати, або поспілкуватися за, ну, я, там, за вечері, там, з близькими, наприклад, провести таку. Це, розмову. Що ми вважаємо неважливим, неважливим і завжди відкладаємо на потім. Так, так. так, так. Я думаю, що з цією метою це було зроблено. На і ну таке відчуття ну, тут і зараз, як кажуть психологи, зробити усвідомленим своє життя, щоб розуміти, а чого ми робимо ці. Чи інші справи, чого спілкуємося або не спілкуємося, чого ми бажаємо, які наші бажання існують. Мені нещодавно клієнтка одна розповіла таку історію про себе. Вона прийшла до магазину і ну, так, от, прислухалася до себе і сказала, що я зрозуміла, що мені нічого не потрібно в цьому. Тобто, я йду автоматично, щоб щось купити, але я придивилася так, зупинилася. І зрозуміла, що сьогодні мені тут нічого не потрібно. Ось саме я думаю, про це нам ну нагадує цей, цей день. Я навіть зрадуюсь, хто о, вигадав це свято. Це, мабуть, південні італійці, тому що навіть північні італійці вважають їх ну дуже повільними угу. і. О, навіть е, лінивими. Ось так. Mm. Ось тут питання. А, а, чому часто повільних людей вважають лінивими або ж навіть інколи недалекими? Недалекими. Ну, е, лінь, е, давайте так, е, згадаємо, Що це може, що е, поняття це включає в себе Лінти це така відсутність мотивації до будь-якої дії. І е, по суті, по факту, це є такий захисний механізм, який нас оберігає від того, щоб ми, е, ну, коли ми вважаємо, що ми не можемо досягти якогось результату, якого бажаємо, тоді з'являється такий захисний механізм, як лінь. Тобто ну, ну, якесь побутове визначення ліні це така властивість, яка ну, тобто, така погана характеристика людини, але я вважаю, що ну, коли ми кажемо про лінь, от я можу згадати там прислів'я такі, так, я як, як до діла, так і сіла. Це начебто про лінь. Але е, ну, я вважаю, що це може означати, що людина сіла поміркувати, як саме робити, що робити. Тобто для того, щоб не зробити помилки, треба Зай, усвідомити зайві рухи якісь там так, не, не робити. Так, Ось так. мені підказують, це енергозбереження енергозбереження. Лінь, так, так, добре але ще є така. Наприклад, зачепилася за пень. Простояла цілий день, теж може про повільних людей, про лінивих людей, але теж відображає якісь особливості реагування нервових процесів. Бо ми кажемо, повільні люди це побільше, це флегматики, і вони так реагують, вони не можуть в екстремальній ситуації їх швидкість нервових процесів не така, як у сангвініка, халеріка. Вони не можуть швидко реагувати в їх. Реакції е, такі повільні, тому виглядає так, що він, ну, е, начебто, так, закаменів, е, не, не не розуміє, що робити, але. На це є фізіологія, він не може швидко реагувати. І це може спричиняти якісь, якісь ну, такі конфлікти в відносинах, бо є е, люди, які, як ви кажете, ось, там, наприклад, в Італії, хтось е, більш швидко реагує, ну чого ти вже тупиш, як нас да? Тупиш. Так, <галюєш, <галюєш, галюєш. Там, так, це не, це не є інтелектуальні процеси, це е, особистості е, нервових таких процесів, тому вони не можуть реагувати реагувати дуже швидко дивіться, але сучасний світ він ну дуже швидкий, а тому чи важливо вміти бути неквапливим? Я вважаю, хоча б інколи. Що, вважаю що, Чому ще іноді ми е, дуже е, швидко так рухаємося і е, плануємо дуже багато. Тому що сьогодні світ, е, ну я бачу, е, е, зустрічаюся з клієнтами, я бачу, дуже багато існує тривоги. І для того, щоб цю тривогу якось е, е, угу. не відчувати, бо е, треба щось робити. І тоді з'являються зайві якісь. Е, Діла там, рухи, відреагування цієї тривоги, але ну, ну дуже важливо зрозуміти, що саме я є. Що є... Це що цю тривогу запускає, і працювати над цим, а не робити зайве щось таке, що не потрібно, а тільки покриває її і, і працює на цю на подолання цього тривожного стану. Тобто нерозуміння. І якщо я іноді там з клієнтами, коли ми розмовляємо, я їм рекомендую побути з цим почуттям, відчуттям тривоги і зрозуміти, що вона переживає, що ви зможете з. Ну, Спорайтеся з цим почуттям, бо це є теж такий механізм, який нам на щось вказує на яку на якесь небезпечне відносини, ситуацію. Тому виникає ця тривога. Тому зрозуміти чому і треба зупинитися, працюють. так і Прості. треба зрозум... і відчуття того, що я не впораюся. Я маю якось компенсувати які якимись діями. Тому така швидкість, тому так дуже багато інформації. Сьогодні Що ж дякуємо вам. Тож про неквапливість говорили сьогодні. З нашою гостею це була психолог, психоаналітик Ірина Кураченко.